Урочистий концерт з нагоди Дня медика відбувся сьогодні на великій сцені за безпосередньої участі самих медпрацівників. Отримували вітання і вітали самі представники найгуманнішої професії у білих халатах. Наші професійні медики, наші спеціалісти нічим не гірше, ніж в Харкові, там, чи в Дніпропетровську, чи в Києві, а деякі напрямки медицини – ендоскопія, онкологія і багато інших. Взагалі у нас попереду і є флагманом на Україні. У суміші з танцювальними і співочими номерами творчих колективів міста вручали подарунки і відзнаки за вірність медичній професії. Міцного здоров'я! Хай все у вас складається якомога найкраще. Не звертайтесь до колег, хоча знаю, ви там без черги можете друг до друга. Лучше не ходіть, тільки на чай, каву таке. Будьте здорові, всього-всього вам найкращого. Та з огляду цілої низки трагічних подій, що сталися в Україні за останній рік, та й у самому Кременчуці, втрата міського голови, бойові дії на сході країни лише загартовують та згуртовують громаду. Дійсно, минулий рік був безпрецедентний за останні 25 років, коли всі міські заклади міського підпорядкування, їх у нас 14, отримали якусь технічну обновку. А це обладнання, це сучасне, новітнє обладнання. Творчі номери від так званої армії добра вражали у саме серце, змушували його битися частіше і пишатися тими, хто щоденно стоїть на варті нашого здоров'я, на варті нашого життя. Зі святом вас, шановні медпрацівники!